Шановні клієнти Zimagro.info, коротенька доповідь від землевпорядника Сіяниці. Так як є, знімаю. От, їду на почту, виходить. Тема цього відео буде отримання землі батальйонами, тероборонами, добровольчими формуваннями, підрозділами ЗСУ, там, бригадами, чи взводами, чи ротами. От. Пана Дмитра, понятно, що попрошу долучити до цього відео дві відповіді, який батальйон ми не будемо висвітлювати. Но у нас вже дві відповіді є, там трошки треба доробити, підробити, але вже з командою Zimagro по добровольчому там, формуванню одному. Уже ми маємо другу відповідь, над якими ми далі працюємо. І, як то кажуть, дорога до перемоги з кожним днем, як то кажуть, зближається. І у нас по земельній роботі те ж саме буде зближення до отримання землі. Тому що голови ОТГ реагують, і коли ми пишемо безпосередньо від, ще раз повторю, батальйонів, це 500 тисяч людей. Отакими об'ємами тягнемо зараз. От. І з нами вже, я ж кажу, дискутують перед сесією, що потрібно предоставити на сесію. Команда Zimagro їде на почту за другою відповіддю. Дякую. Отримуйте землі і не думайте, що це не про ваш батальйон. Це я звертаюсь до ЗСУ і до хлопців, які служать Нацгвардії. Вас дуже багато, я знаю.